Тримати голову холодною, серце гарячим, а пауербанк зарядженим – нове кредо українців, поки російські ракети прагнуть домогтися тотального блекауту. Мені здається, що якась є своя тактика – брати змором людей і думати про те, що змор нас вимотає. Ну, нас, я думаю, нічого не вимотає. Ми сильні, ми кріпкі і ми віримо, що ми побідемо. І хоча в норму входять вечері при свічках та пересування вулицями з ліхтариком, лунають і заяви, що громадянам варто виїхати на Західну Україну або за кордон, щоб зменшити навантаження на енергомережі. Про таке, зокрема, говорив керівник найбільшої приватної енергетичної компанії України. Якщо споживати менше, то госпіталі, де є поранені, матимуть гарантоване електропостачання. Один день атак рашистів по українським тепловим електростанціям, теплоелектроцентралям, лініям електропередач і підстанціям завдає шкоди на понад 500 мільйонів доларів, а інколи сягає і мільярда. Масовані обстріли наша енергосистема зазнає від початку жовтня. Точна сума збитків не називається, бо багато об'єктів перебувають на тимчасово окупованих територіях. Але йдеться про мільярди. Тільки протягом 15 листопада Росія випустила по українських містах близько 100 ракет. Майже половину нашої енергетичної системи виведено з ладу. Тому в цих умовах, звичайно, ми потребуємо додаткової підтримки від наших європейських партнерів, як у сфері енергетики, постачання додаткового обладнання, так і додаткових фінансових ресурсів. Україна вже домовилася про постачання обладнання від урядів і компаній 12 країн, зокрема Ізраїлю, Іспанії, Італії, Польщі та Республіки Корея. Українські дипломати перебувають у постійному контакті з партнерами та докладають максимум зусиль для того, щоб в оселях українців були світло, тепло та вода. Ми залучаємо необхідну допомогу та обладнання, щоб подолати наслідки терористичних ударів Росії по критичній інфраструктурі України. У квітні Європейське енергетичне співтовариство за ініціативи Єврокомісії створило фонд енергетичної підтримки України для відновлення інфраструктури, яка була пошкоджена або зруйнована внаслідок бойових дій. На початку листопада єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон відвідувала Київ. Вона оголосила, що ЄС не матиме можливості швидко постачати запчастини. Утім, усі 27 країн-членів зроблять усе можливе для забезпечення України обладнанням. Оскільки російські атаки на енергосистему посилилися, нам також потрібно посилити нашу підтримку. Я на власні очі бачила масштаби руйнувань в Україні. Я докладаю всіх зусиль для збільшення фінансової, технічної та практичної допомоги. Щоб задовольнити нагальні потреби України у сфері енергетики, ЄС виділив 25,5 мільйонів євро. Та якщо брати окремі країни, найбільшим донором стала Велика Британія. Лондон надав перші 5 мільйонів фунтів стерлінгів з обіцяних 10. Атаки Росії на життєво важливу інфраструктуру показують, що Путін вдається до відчайдушних кроків. Та незважаючи на ракетні обстріли і відключення світла, рішучість українського народу залишається незламною. Британський уряд також доставить спеціалізоване енергетичне обладнання для критично важливої інфраструктури. Це пріоритетний запит української влади. Велика Британія допомагає енергетичному сектору України з початку російського вторгнення. Сьогодні вона робить значний внесок у фонд підтримки енергетики. Це дозволить закупити необхідне обладнання для наших енергетичних компаній, що складно зробити в рамках гуманітарної допомоги. У той же час Німеччина перерахувала до фонду енергопідтримки 1 мільйон євро. Та на цьому Бундестаг не обмежився. Днями міністерка розвитку країни Свенія Шульце повідомила про постачання генераторів України. Німеччина також вже допомагає з ремонтом пошкодженої інфраструктури. Є спосіб допомогти. Тамтешній мер сказав мені, що він у захваті від того, що ми допомагаємо на місці. Доставляємо будівельні матеріали, ремонтуємо лінії електропередач, щоб люди могли залишитися. Для України теж важливо, щоб люди могли нікуди не виїжджати. Саме тому відбудовуватися важливо під час війни. У питанні відбудови енергетичної інфраструктури важливою є підтримка з боку приватного сектору. Уряди країн-союзників закликають великий бізнес не триматися осторонь і допомагати, де це можливо. Австралійський мільярдер, магнат гірничодобувної галузі Ендрю Форест заснував інвестиційний фонд, щоб допомогти відбудувати зруйновану війною Україну.
Я думаю, що доєднаються інші інвестори, хоча б тому, що таким чином ви просто зробите багато добра. Ви допоможете країні, яка є прикладом для всіх нас. Їхня мужність, волелюбність, любов до власної держави і один до одного. Це так надихає. Я вважаю, що ця енергія, цілеспрямованість, любов до своєї землі зроблять Україну неймовірною інвестицією. Я запрошую інвесторів у всьому світі приєднатися до мене. Форест разом з дружиною спрямували 500 мільйонів доларів власних коштів. Подружжя сподівається, що їхній приклад наслідуватимуть і інші бізнесмени. А сума допомоги сягне 100 мільярдів доларів. Вони відбудують усе, що фактично знищила Росія, дадуть українському народу можливість відновитися завдяки зеленій цифровій економіці, яка більше не буде обмежуватися старою радянською інфраструктурою, яку вони не могли дозволити собі замінити. Тепер росіяни змусили їх все це замінити. Це буде економіка з дуже високим зростанням. Фонд «Зелене зростання України» спрямує кошти на розбудову інфраструктурних проєктів у енергетиці та комунікаціях, включаючи мережу зеленої енергії. Це не просто фінансова допомога, стверджує австралійський мільярдер. Це інвестиція в українську економіку. Ініціативу вже привітали в Офісі президента України. Як сказав президент Зеленський, реальний мультиплікаційний ефект походить не від державних грантів і не від благодійності, а від інвестицій бізнесу. Це має ефект помноження для економіки у 8-10 разів. За даними міністра енергетики Германа Галущенко, 90% вітрової та близько половини сонячної інфраструктури виведено з ладу, адже більшість відповідного обладнання знаходиться на півдні країни, де тривають масштабні бойові дії. Зелений бум Україна пережила у 2019-2020 роках. До війни передбачалося, що у 2030 році частка екологічної енергетики в енергосистемі нашої держави складатиме 25%. Утім, з урахуванням руйнацій, завданих Росією, цей план планують переглянути. А завдяки відбудові – можливе збільшення відсотку зеленої енергетики, повідомив міністр. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».